гуцульська музика у румунському селі Репедя, а по-нашому Кривий, повіто Марамуреш, сповіщає про свято. У центрі збираються люди на перший фестиваль гуцулів у Румунії. За стародавньою традицією учасники мистецької імпрези спочатку відвідують церкву. Місцева святиня носить ім'я святого цілителя Пантелеймона. Тут проводять службу двома мовами – українською і румунською. Люди моляться і просять благословення на весь наступний тиждень та щасливо провести свято у селі. Біля церкви зустрічаємо колоритно одягнену молодь. Дівчата з радістю розповідають про свої строї. Сорочка, вишивання старенька моя починала. Плати все давні від стареньки. Фартух теж давні від стареньки. Корзани все давні. Та й волоки чимся пов'язують. Та й капчури все старенька плела своїми руками. Так. А старенька то хто, бабуся? Я. Коли ти цей костюм убираєш? Коли є якесь свято у нас так у селі, коли до церкви, теж так все на службу, коли зайде. У мене є вінок, за що я маю вені за тиждень свадьбу, та проситься, аби йшла у вінку до церкви. Тут маю згарду, тут маю чіпки, щоб би була зав'язане волосся, сукню та й дранту. А хто, де це купуєте? Хто вам це шиє? Мені дранту мама учнела, а вінок старенька. Це одна трайстенька. Ми коли йдемо куди свято велике, беремо си за собою, за що любимо традицію. Та за то беремо, де дуже гарно. Також знаходимо старше покоління, яке шанує мову і літературу. Тут народилися, но дідо по батькові з України і дідо по мамці з Костелівки Рахівської. Да. До Другої світової війни тут не лишали. Тут були венгери, австріяки, газбурги і зневажали українську мову. І, ну, кажемо, тут в селищі не приговорилося. А від 48-го року я ходив у школу, мені стали підручники з Києва. І вчилися ми вже граматичну мову. І трошки ще знаю говорити по-українськи, здається, я часто ходжу в Україні, і 7 роком був я в Закарпаттю там, у Ужгороді був, у Львові був, Рівне. Катерина, кохайтеся чорні брови, та не з москалями. Москалі чи вже люди роблять лихо з вами? Москаль любить, цілюючи, цілюючи кине, піде у свою московщину, а дівчина гине. Якби та тьма, то нічого, а то стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що, люди серце не побачать, та скажуть ледащо. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки свою щастя долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі, карі очі любо цілувала, поки слава на все село, недобра я стала. Ще й більше. Організатор першого фестивалю гуцулів у Румунії, директор місцевого будинку культури і голова фонду «Союз гуцулів Румунії» Василь Попович тісно співпрацює із Всеукраїнським товариством «Гуцульщина». Чоловік розповідає, що у селі Кривий живе 4816 людей, з них 98% – українці. Ми маємо право на школу, так як і румуни. Викладається у школі українська мова, там 6 уроків на тиждень. Школи всі румунські, тільки один ліцей маємо у Сів'яті, ліцей Тарас Шевченко у Сів'яті, там, де викладається на українську мову. Василь Попович каже, що організація «Союз гуцулів» єднає людей. Основна мета її створення – не дати загубитись гуцульській культурі у сьогоденні. Цей фонд, я його створив для розвитку української культури гуцулів з цієї нашої території, де проживають 29 тисяч українців, тобто на долині річки Рускова, долина Вишовель, там теж ще 5 тисяч з чимось українців. На цю організацію я отримав фінансування для різних проєктів, тобто і цей міжнародний проєкт, що нині відбувається у нас у селі, це пріоритетна культурна програма «Повіту Марамуреш».
що відбувається підтримку повітової ради. Прибутки на цей фонд, то мої внески і що я напишу, якісь проєкти допомоги, так як повітова рада мене допомагала кожного року організовувати ці пленери. Ну, за це хочу я й подякувати керівництву повітової ради. За це діло, що вони допомагають цю і не лишають, щоб так наша культура, наша мова пропала. Основна проблема стоїть, що тут мало людей вже так, ніхто дуже багато вже це буде говорити на майбутнє, на румунську мову. Українська мова, це діалект гуцульський, то поводиться лише так, як мама навчить. Не так, ну, не говориться літерарно. Ну, як не буде, як не буде якась підтримка, як не буде цих заходів, чим більше, або хоч раз у рік такий на рівні цього фестивалю, щоб побачили, що ми щось маємо спільне, то все. Все забуде. Діти малі не будуть знати нічого. Я ще тямні, бо я знаю, за чому мені ще ця ідея прийшла заснувати Гуцульщину. Я там якісь уже 10 років, як приходжу на Україну, був менеджером у різних проєктах транскордонних. Я чув там пісні, такі коломийки моя мама знає. Такий, так спів, так поставь, так. Ми не можемо бути другі, як гуцули з України. Ну, а округ нас в Закарпатті, сусіди наші, там гуцули, Верховина, Верховинський гуцули. Я думаю, що тобто, що ми гуцули. Молодь активна, вона прив'язана так до культури, до цієї української. Ну, десь треба щось. Треба їх зацікавити чимось. Ну, тут ми живемо в Румунії, кожен каже, та мені української мови на що. Ну, але коли він почує скрипку, коли почує, так я вже кажу, а це каже по-нашому, я вже каже, то я вже люблю. Я ще так хочу. Ну, принесе будь добрі, каже, мені один дес записаний з України, бо я би їх мав в машині. Ну, так думаю, що це треба цих заходів найбільше у цих селах українських, і щоб вони не були політичні, щоб з них людина могла щось вибрати і користуватися, що найдобре. Зразу говорить і про важливість фестивалю гуцулів у Румунії. Мета цього проєкту є, щоб ми зустрінули тут усі і навчилися один від другого, і показати і нашим жителям, щоб не побачили, що те, що я кажу, що у нас культура, у наші звичаї похожі, дуже похожі з українцями, з гуцулами з того боку Піпівана. Основний акцент культури – це гуцульська. Ми там і вечором побачили, коли скрипач заграв на скрипці, вже там я себе дивив, що вже десь там 10 людей каже, та я йду додому, аби прийшла жінка, аби послухала, каже, як тут файно, каже, по-нашому, каже, як це тут файно, як файно скрипач мовить, кажеться в нас. Колективів таких дуже мало, я, на жаль, старенькі, котрі були, помирали, молоді, поїхали на заробітки через кордон. Так що дуже важко. Це треба, що за це кажу, що треба щось підтримувати якось і піти наперед. У конференційній залі можна побачити дуже багато картин та побутових речей гуцульської тематики. Це, каже Василь Попович, один з проєктів, який він реалізовує – міжнародні пленери живопису, у якому брали участь і видатні художники України. У планах пана Василя – відкрити художню галерею. Художники з України, з котрих, можу казати, президент Національної академії мистецтва з Києва Андрій Чебекін, Михайло Дейнега, директор музею з Франківськ, Ігор Іванків,
Ігор Луценко, викладач, професор у університеті мистецтва з Мукачево. Ці картини, що ви бачите, це всі патримоніум цієї організації, Фонду Союзу гуцулів. Я на майбутнє думаю відкрити одну галерею. Я думаю і знаю, що мене місцева рада, голова сільської ради дасть допомогу, щоб відкрити одну галерею, де можна буде і такий один атрактивний пункт, і туристичний, де можуть люди побачити. З 5 до 12 серпня я ще четвертий пленер живопису буде це відбувати у нас у селі. Допомагає і консульство Румунії з Чернівців. Фестивальна хода з центру села Кривий рушає до місця проведення свята. Для людей це дивина. Такої народної урочистості у них ще не було. Тому з цікавістю йдуть на головне місце події. Свято урочисто відкривають голова Союзу гуцулів у Румунії Василь Попович та голова села Іван Миколайчук. Відзначають усіх, хто приклався до організації мистецького дійства. Слово надають почесним гостям з України, від імені яких виступає голова громадської організації Всеукраїнське товариство «Гуцульщина» Дмитро Стефлюк. Від українських гостей організаторам подарунки і подяки за збереження і пропаганду гуцульських традицій і культури. Проведення першого фестивалю гуцулів Румунії – це досить така хороша справа для Всеукраїнського товариства «Гуцульщина». Адже в нашому статуті основною діяльністю є не тільки проведення міжнародних фестивалів, конференцій, інших свят в Україні, але поширювати ці, як казати, ідеї на гуцулів, ті, які живуть за межами України. І сьогодні вперше, згідно певної угоди між
фондом «Союз гуцулів Румунії» і Всеукраїнським товариством «Гуцульства» проводиться такий фестиваль за межами України. Ми дуже раді, що це так сталося, і сподіваємося, що в недалекому майбутньому цей фестиваль стане, як ми маємо сьогодні в Україні, гуцульський кочуючий фестиваль, так і буде фестиваль в Румунії, не тільки в селі Кривий, але він піде далеко за межі цього села. Адже румуни живуть і в Маломорозькому повіті, і в Сучавському повіті. На жаль, вони сьогодні роз'єднані. Є багато проблем щодо їхньої, так сказати, організаційної діяльності. Але ми сподіваємося, що цей фестиваль відкриває шлях порозуміння, перш за все, Союзу українців в Румунії, що гуцули – це українці, які хочуть лише свою культуру, свій побут, свої традиції показати і для румунів країни, де вони проживають, і передати своїм дітям і нащадкам для того, щоб ця культура гуцульська жила і мала перспективу для дальшого його, її збереження. Тому ми з вдячністю приїхали на цей фестиваль, привезли з собою колективи художньої самодіяльності, ну, чисто такого гуцульського діалектичного спрямування, щоб показати, як живе в Україні це гуцульське товариство і гуцульська культура. Сюди приїхали сьогодні гості наші з Коломиї, Надвірної, Яремчі, Верховини, з Львівського товариства «Гуцульщина». Ну, що ми цим самим демонструємо єдність гуцульської такої общини в Україні. Але ми одночасно, головним нашим завданням є показати, що гуцули – це українці. Може, вони великі українці, бо вони мають багато своєї рідної культури, але вони вносять гідний вклад в ту річку, яка називається національна ідея українства, бо ми українці. Крім того, від українських гуцулів головний презент для підростаючого покоління – півсотні українських книжок на історичну тему та ряд навчальних посібників. Їх подарували від Товариства «Гуцульщина», обласної державної адміністрації, міської ради Івано-Франківська та Надвірнянської районної ради. Більше краєзнавчої літератури – це треба зробити, це треба і привозити їм, тому що вони не будуть за кошти Румунії чи других держав видаватися книжки українські по історії. Ми повинні це робити і давати до шкіл, до які тут є, недільних шкіл, давати українські книжки, а другий – культурний обмін. Ми будемо вимагати від влади, але громадські організації і територіальні громади повинні укладати угоди і робити обміни. Обміни ці культурні повинні бути, а в дальнішому і економічні, не тільки і в навчальних процесах, щоб ми забирали українців до України навчатися, щоб вони тут підтримували той український дух. Це є перші фестивалі в Румунії, вони повинні проходити так і в Словакії, і в Угорщині, і в Польщі, а ми повинні цьому сприяти, українці. Сприяти українцям за кордоном. Мене вразило сьогодні дуже богослуження нашої української громади. Це для мене було на українській мові. Це дуже, ми всі розуміли, чин літургії, ми разом молилися, символ віри, Отче наш. І за людей, які потребують допомоги, сьогодні мене це дуже вразило. Мені видається, що я не в Румунії, я видається мені, що я на Гуцульщині. Адже Гуцульщина сягає і на румунську, і на українську сторону. Воля гуцульська, гуцульська душа і мистецтво гуцульське не має кордонів. Ми сьогодні є в своїй родині, в такій самій родині, як гуцули Прикарпаття, так і гуцули Румунії. Я хочу їм тільки одного побажати, і що я найбільше бачив у церкві, коли молоде покоління, 8-10 років, в строях гуцульських, викреслює те, що вони є з-поміж всіх етнічних груп Румунії, України, вони є гуцули. Самі організатори та ідейники фестивалю більше, ніж задоволені своєю ініціативою. Кажуть, це велика потреба народу. Я та й голова села Креос дуже боролися, аби ми годні і аби ми мали то ті гроші
цей фестиваль, або як можна сказати, то те копійки давні, аби ми цей фестиваль організували. Ми не можемо лише тільки подякувати Румунії, що вони порозуміли, що ми, українці у Румунії, єсмо гуцуле. І вони підтримують цей фестиваль фінансами, аби ми цей фестиваль чинили кожний рік. Може, цього року чинимо в Криві, може, на другий рік маємо держати його у друге село Рускова, Сігет, ну, там, де переживають українці гуцуле. Бог має гадку за карпатські люди, за всіх нас. І за все кажу я вам, що добре, що ви прийшли в Румунію. І добре, що ми тепер розчинимо так. А може, дасть Бог, за пару років, що маємо чинити цей фестиваль інтернаціонал гуцульський, половину в Україні, половину в Румунії. Бо так, як се чинять, то те фотбали в одній країні се чинять, як знаєте, Україна із Чехії, а із Польщі. Так можемо і ми. Тобто я вам можу казати, що всіх 33, котрі суд тисяч українців у Румунії, можу казати, що 25 тисяч вони суд українці гуцуле. І можемо казати, поліни. 15 тисяч, май велике село Поляне, є 15 тисяч гуцулів. Кривий, є 15 тисяч гуцулів. Українців, де зараз кажу, ми єсмо українці, але ми єсмо гуцуле. Ми маємо нашу традицію, ми маємо нашу бічей, ми маємо своє тото, і ми хочемо далі так бути. Як наші старіння, як наші баби, як наші діди переживали, так хочемо ми цю традицію далі. Не інше, ми не хочемо інше. Ми не хочемо менше. Я хочу казати, Рускова, 5 тисяч, село Бистрий, 4 тисячі. Ви народилися тут, ваша родина звідси, так? Моя родина, моя баба є із Ділового, а я се народив і пив то молоко від мами у Вишівській долині. Творчу програму відкрили господарі фестивалю. Спочатку презентували молодіжні голоси села Кривий і показали, як дбають про розвиток гуцульської культури.
святкове дійство продовжили автентичні коломийки. Та зашуміла і буковинка, як це розвивала. Заплакала і дівчиночка, як це видавала. Ані шуме буковинко, та не розвивайся. Ані плачте дівчиночко, та не А якби я не шуміла, така зелененька, а якби я не плакала, така й молоденька, а якби я не шуміла, та не голосила, та за що мам кілишела. Та й одна моя весела така. Та на тім боці при потоці зелені копеті у мене ребра полом'яні через молодіці. У мене ребра полом'яні головка і побита. Через ту молодечку, що файно завета. Дякую вам, файно! Суспім, кілик, чим би нас усей сатомів. Чи не найбільше овацій викликав виступ гуцульського колективу із села Верхній Ясенів Верховинського району «Писаний камінь»? Thank you.
дуже файна. Ще ніде не чула. Багато всі фани співають. Дуже файну музику мають ви, попри нас. А мені сподобався, чого дуже гарна музика. Та музиканти знають співати дуже гарно. І хочу чути назад цю музику. Дуже рада, що прийшла тут. Люблю дуже музику українську. Та хочу казати усім, би любили та себе раділи, що тут українці. Любимо та й танцюємо. Не годині стояти на місці, коли чуєш таку красу. Любимо та й ждемо вас на кожну едицію нашого фестивалю. А від давно говорила, ми з дому любимо говорити по-українськи. Не є в ліцеї українським, є з Румунії, але люблю розмовляти та й дома говоримо дома по-українськи та й любимо нашу мову. Любимо Україну. Хотіли би ми приїхати до України та будемо чинити усе, що смого, ніби ми собі зробили пашапорти і би ми могли піти до вас, бо любимо традиції та хотіли би ми приїхати до вас на один фестиваль. Чули ми з людей, що дуже красні фестивалі у вас та хотіли би ми видіти, це лише маленько, що ми виділи тільки. Фестиваль гуцулів Румунії тривав до пізнього вечора. Він народив багато цікавих ідей, які, сподіваємось, щасливо втіляться в життя. А наразі гуцули готуються до 24-го міжнародного фестивалю в Коломиї, де зустрінеться численна гуцульська спільнота всього світу.